Шановні присутні, сьогодні ми всі з вами прокинулись в новій країні. Сьогодні запрацював новий уряд пана Зеленського. Уряд версії 2.0. Ми всі добре пам'ятаємо, що коли перший уряд Зеленського на чолі з паном Гончаруком ініціював земельну реформу, трудовий кодекс, розповсюдження казино в нашій країні, не індексував пенсії 1 березня, зупинив майже промисловість в Україні, то що отримала країна? Отримала кризу. І уряд Гончарука вчора ми майже одноголосно відправили у відставку. Що сьогодні відбувається? Сьогодні почав працювати друга версія уряду пана Зеленського, і ми сподіваємось, що курс буде змінений. Тому що навіщо тоді ми змінювали ці обличчя, навіщо ми змінювали ці прізвища, якщо ми не змінимо підходи до керівництва та виконання завдань парламенту виконавчої влади. Тому опозиційна платформа «За життя» наполягає на тому, щоб у нас зараз було прийнято рішення, та ми скасували розгляд законопроекту про землю, тому що ми не чули, що уряд новий буде робити. Тому ми наполягаємо на тому, щоб цю ініціативу попереднього уряду по розпродажу України задля того, щоб вони мали отримувати кредити МВФ, задля того, щоб вони могли розпродати Україну, задля того, щоб не спитавши людей без проведення референдуму, сьогодні вони мали право розпродавати українську землю, ми категорично заперечуємо. Ми наполягаємо на тому, щоб сьогодні завершили і закінчили цю вакханалію з бажанням розпродати українську землю, щоб завтра вранці ми сюди викликали новий уряд, і новий уряд нам чітко надав відповіді, що вони будуть пропонувати робити з медичною реформою, як вони будуть індексувати пенсії 1 березня, як новий уряд бачить підняття нашої економіки, що вони будуть робити з промисловим виробництвом і що вони будуть робити з реформою освіти. І тому, поки новий уряд чітко не дасть свій план дій, не дасть антикризову програму, не виконає 7 рішень Конституційного суду України, не виконає закони України та не проіндексує людям пенсію, не перегляне тарифи Гончарука, які він двома платіжками запам'ятався в всій країні, до того часу втрачати час та зараз імітувати роботу парламента щодо розгляду земельної реформи ми вважаємо неприпустимим. Тому ми наполягаємо ще раз, щоб сьогодні, зараз прям проголосувати скасування законопроекту про землю, відкласти це питання, прийняти рішення, що треба проводити всеукраїнський референдум, об'єднати всі наші зусилля і на вимогу людей зараз підготувати проведення восени якісного всеукраїнського референдуму. І після того, як люди вже нам нададуть право приймати рішення щодо землі, тільки після того переходити для прийняття рішень. До цього часу, шановні колеги, ну ви ж всі вчора бачили, як безславно поспішов у відставку уряд Гончарука. Ви всі дуже добре розумієте, якщо ви не зупинитесь в розгляді питання землі,